Кіровоградські студенти провели ярмарок на підтримку армії. В Кіровоградському державному педагогічному університеті студенти організували розпродаж сувенірів та ласощів. Зібрані гроші передадуть волонтерам, які витратять їх на потреби військових 3-го полку. На продаж студенти виставили патріотичні сувеніри та різноманітні смаколики. Серед товарів – значки та наклейки з українською символікою, які передали волонтери та вироби, виготовлені студентами власноруч. Ціни на сувеніри демократичні – від 5 до 15 гривень. Однак чітких цінових меж немає. Кожен міг кинути до скриньки стільки, скільки бажає. Окрім продажу товарів, студенти організували і збір теплих речей для солдатів. Вже за перші кілька годин акції лише на одному факультеті студентам вдалося зібрати більше 500 гривень. Ми організували певний такий невеличкий стір зі збором коштів. Всі студенти приймають активну участь у цьому, всі розуміють, яка в нас ситуація в країні. Ми продали вже майже всі кексики, майже всі круасани. Також самодільні вироби беруть. Студенти фізико-математичного факультету дуже активно підтримують нашу армію. Зокрема, наші студенти в'яжуть шкарпетки для військових, це необхідність. Збирають кошти на аптечки, збирають кошти на теплі речі, і теплі речі приносять і передають їх волонтерам.